Дякую. Отож, першою розмовною студії буде Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталю, повітряні сили повідомляли ще о першій ночі про те, що на півдні відбій повітряної тривоги, крім Одеської області. І після того повідомлень до самого ранку я більше не бачив, тому хотів для початку вас поцікавитися, як Одещина пережила ніч. Одещина пережила ніч в порівнянні з попередніми набагато спокійніше, тому що відпрацювали ми на Миколаївщині. Два дрони ударного типу «Шахет» були знищені над Миколаївщиною, і більше атак не було протягом ночі. Ракетоносії зменшились в два рази, якщо ввечері їх ще було два на бойовому чергуванні, то зараз в Чорному морі загалом корабельне угруповання зменшено до 7 одиниць і перебуває тільки один надводний ракетоносій, але це все одно 8 ракет типу «Калібр» готових до застосування. Крім того, доєднатися будь-якому іншому ракетоносію достатньо 2-3 години, і це означає, що рівень ракетної загрози з моря все ж таки зберігається на високим. Ви сказали, що два шахеди було знищено, а це їх так мало запустили, тому що це були розвідувальні якісь шахеди, чи це якась нова тактика запускати такими дрібними партіями? Раніше, як правило, значно більше випускали росіяни. Так, аналізуючи вчорашній взагалі розвиток подій з повітряними тривогами, які вкривали фактично всю Україну, можна сказати, що, як правило, підйоми мігів – це вимірювання готовності протиповітряної оборони. І вони, напевно, що намагалися зрозуміти, де і як цей рівень готовності відбувається, а потім, запустивши першу хвилю, зрозуміли, що не варто. Будемо сподіватися, що зрозуміли, хоча з розумінням там дуже складно. Думаю, що просто була така підтримання нервозності, підтримання напруження, а насправді взята певна пауза, що означає, що далі буде і готуватися до атак вони не припиняють. На жаль, так. Якщо перейти з небесних справ на земні, яка ситуація з того, що можна описати на Херсонщині, Миколаївщині по лінії нашої оборони? Ситуація залишається досить складною, тому що дійсно в умовах продовження контрбатарейної боротьби ще проводяться роботи з ліквідації наслідків цієї техногенної повені, яка ще в деяких населених пунктах присутня навіть в водяному об'ємі. І в цих умовах ворог, починаючи повертатися на ті позиції, які відкрилися від великої води, посилює обстріли. Зокрема, ось цієї ночі було близько 40 обстрілів в нашій зоні відповідальності. Для нічного періоду це досить висока інтенсивність. І, на жаль, є загиблі на Херсонщині, і обстріляно було 8 населених пунктів. Це досить потужний такий показник за останні дні в умовах, коли люди дійсно ще оговтуються від техногенної катастрофи. Що стосується Очаківського напрямку, там ніч пройшла трошки спокійніше, обстрілів не було. А коли ви кажете, що вони повертаються на лівобережжя на свої позиції, які раніше були підтоплені, це повернення мінометних розрахунків, чи це якась артилерія все-таки під'їжджає? Бачимо по наслідках обстрілів, що дійсно повертаються і мінометні розрахунки, хоча в більшості випадків зараз вони використовуються ж таки РСЗВ і важку артилерію. Але поява таких одиниць на тих позиціях, які були полишені, нами не залишається непоміченою. І за минулу добу ми відмінусували три великих гармати, які завдавали ударами крупними калібрами по правому берегу. Пані Наталю, були вже неодноразові повідомлення про те, що ця повінь, викликана підривом росіянами Каховської ГЕС, вона спричинила розмивання і мінних полів. І не тільки річкова міна, про яку ви кілька днів тому повідомляли, була винесена на Одеський берег, але і можуть плавати якось і зовсім несподівані вибухонебезпечні подарунки. Що з цією мінно-вибуховою небезпекою внаслідок повені на цей момент?
Так, ця небезпека залишається актуальною. Фактично по всьому напрямку, куди прямувала вода велика, це і узбережжя Дніпра, і узбережжя Дніпробузького лиману, і Чорноморське узбережжя Миколаївщини, і Одещини. Тому ми знов звертаємось до всіх, що навіть при бажанні великому допомогти прибирати сміття, яке винесено на берег, спочатку необхідно звернутися до фахівців-вибухотехніків, щоб вони його ретельно обстежили. Тому що дійсно підмиті позиції, бліндажі, склади з боєприпасами на лівому березі, окрім рубежів оборони, замінованих різного роду мінами, вони всі могли нести дуже велику кількість різних небезпек, які ми навіть не можемо уявити собі на сьогоднішній момент. Тому спочатку ретельна перевірка того, що винесло фахівцями, і тільки після того прибирання. Як це, зокрема, організовано і в Одесі. Зараз відпрацювали фахівці, оцінили рівень небезпеки, що немає вибухонебезпечних предметів, і тільки після того комунальні служби розпочали організований збір цього сміття. Дякую вам, пані Наталю, за повідомлення зранку і за відповідь детально на питання. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами.